Врожай 2020 на Дніпропетровщині нижчий за попередній рік. Про це заявив Анатолій Гайворонський, голова обласної асоціації фермерів. Вдалися в знаки невдалі погодні умови. Спочатку була надто тепла зима, потім, коли пшениця і ріпак війшли в активну фазу росту, вдарили морози. Нерівномірні опади теж зіграли свою роль, тож до 15% земель у різних господарствах довелося пересівати іншими культурами. Зараз особливо страждають кукурудза і соняшник. Для них спекотно і сухо. У деяких містах кукурудзи взагалі не буде, вона навіть не створила початок. В інших містах ми бачимо, що просто вона сохне на очах. Я думаю, що і не те, що бачу, як виробник, навіть по своїх посівах, що і соняшник також в пригніченому такому стані, тому що вологи йому не вистачало. Ви знаєте, в цьому році не було таких насопадів обійних, затяжних, були грозові дощі. А що таке грозовий дощ? Там випав, рядом через дорогу вже немає його. Звітам про рекордні врожаї Анатолій Гайворонський не вірить і нам не радить. Сам працює на полі, спілкується із колегами та бачить справжню картину. Зернових не може бути ані більше, ніж у минулому році, ані стільки ж. Втім, каже, лякатися нема чого. Зібраного запасу вдосталь, ні про який голод і безхліб'я й мова йти не може. І також зауважив, ціна на хліб і борошно від такого врожаю злетіти також не мусить. Минутку, де я сам фермер, я сам вирощую, якщо в мене нижче, я спілкуюся з фермерами, і вона нижче на 15-20, то от від кіля воно взялося, от це повищення. Ви знаєте, що по Україні вже об'явили, що більше 100 мільйонів тонн може Україна дати зерна в цьому році. Від кіля вона візьме його, ви розумієте? Якщо з Черкас телефонують фермери, що там засуха вже і початки навіть кукурудза не створила. Це в Черкаській, де постійно були опади в ситуації. Я вам говорю реальні речі, ті, які є, що голоду не буде, зерна достатньо, все буде добре, хліб буде, я думаю, що буде політика така проведена, не буде подорожчання, тому що хліб же не тільки від зерна дорожче, він же дорожче і від ГСМ, а ви бачите, що вже дизельне паливо пішло вверх. Подивимося, це ж інфляція, все ці процеси, електроенергія, все це впливає на ціну, так сказати, хлібобулочних виробів.